сьогодні 11 квітня 2017 року. Ми знаходимося в чудовому місті Дніпро. Мета нашого візиту – показати одне із судових засідань в Дніпропетровському апеляційному господарському суді. Що саме за судове засідання ви зможете подивитися далі на нашому відео? На 11.30? Да. Да. Хорошо, спасибо. Угу. Пожалуйста, проходите. Здравствуйте. Апелляционный господарский суд. Сегодня 12 квитня 2017 года. Второе судовое заседание с розгляду апелляционной стороны Макарова Костянтина Григоровича на рішення Московського суду Дніпропетровської області 12 січня 2017 року, справа 904-98-39-16, за позовом Макарова Костянтина Григоровича до відповідача до Товариства з міжнародної холдинг компанії «Інтермет», відповідача 2 публічного акціонерного товариства «Крейдігері Польбанк», відповідача 3 товариства з міжнародної холдинг «Гамаш Інвест», відповідача 4 молитвенні Тетяна Іванівна, відповідача 5 приватного нотаріуса Григорівського міського приватного округу Рукавицина, відповідача 6 приватного нотаріуса Київського міського приватного округу Ковальчук, відповідача 7 виконавчого комітету Григорівської міської ради. Та за участю третьої особи, яка не з'являється на цій допомоги, одна сторона на стороні відповідача 1, товариство з межами дальності торгової дії тизи про визнання правочення недійсними. Розгляді даної справи судом здійснюється повна технічна фіксація судового засідання за допомогою звукозаписуючого засобу. Суд перевіряє явку представників, що старіше прибули до судового засідання. Отже, крім позивача, скаржника, хто присутній. Істецов Макар Васильович. Ваша честь, представник за довіреністю Антонов Євген Маликович. Довіреність посвідчена приватним нотаріусом. Копія її матеріалу справи, оригінал було надано секретарю для підтвердження. Добре. Відповідач перший, повна компанія «Інтермет». Представник відповідача 1, Капкасія Івана Володимирівна, довіреність надана. Кредит Григорий Банк, предыдущий. Классично снижал на Александре на представлял интересы кредит Григорий Банк, но представил доверенность копии, но так уж дадут до материала. Так, предыдущий третий, товарищ Международный Гамаш Инвест. Представник Аркина Елизавета Александровна за доверенностью. Копия доверенности и материалов справ. Так, добре. Представники інших осіб, предыдущий, то третьей особи немає, так? Розгляд апеляційної скарги здійснюється колегією суддів Дніпропетровського апеляційного суду у складі головуючого суддя Черепко, судді Коваль Пархомін. Відповідно до статті 20 Господарського процесуального кодексу України щодо роз'яснення представникам сторін правами від складу суду. Отже, суддя не може брати участь у розгляді справи, вимагає відводу, самовідводу. Родичам осіб, які беруть участь у судовому процесі, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, встановлено частину 3 статті 2 Кримінального кодексу, або якщо було встановлено інше обставини, якщо викликає сумнів в його обережені. Суддя, який взяв участь у розгляді справи, не може брати участь у новому розгляді справи в разі скасування рішення, ухвали постанови, прийняти за його участю, або в перегляді прийняти за його участю рішення, ухвали постанови на вимогу міста. Відмінилися значних підстав, суддя повинен заявити самовідвід. Цих же підстав від судді може заявити сторони до прокурора, який бере участь у судовому процесі. Відвід повинен бути мотивованим, заявлятись у письмовій формі до початку вирішення спору. Заявляти відвід після цього не може лише у разі, якщо при підставі відводу сторона чи прокурор дізналася після початку розгляду справи по суті. Отже, стосовно відводу складу суду, заява буде? Так, ваша честь, є заява про відвід колегії судді. Будь ласка. Шановний суд, як було вами зазначено, що дійсно провадження Дніпропетровського апеляційного господарського суду перебуває справа щодо визнання правочинів недійсним та відповідно рішень реєстраційних рішень органів державної влади та в тому числі деяких приватних нотаріусів. Більш детальна інформація викладена на нашій подзивній заяві. Також дійсно відповідно до частини 1 статті 20 Господарського процесуального кодексу України передбачено можливість заявити відвід судді або суддям у разі, якщо є такі підстави.
На нашу думку, такі підстави є. По-перше, при розгляді справи номер 904/71/53/16, справа 904/98/39/16 та справа 904/10/956/16 призначена один і той же склад суддів. При цьому сторони по справі є одні і ті ж, і предмет спору виходить з кооперативних правовідносин. Так, по справі номер 904/71/53/16 провадження Дніпропетровського апеляційного господарського суду перебувала справа за позовом Макарова до інтернет про визнання рішення загальних зборів про призначення директора недійсним. Апеляційна скарга була подана інтернетом на рішення господарського суду від 24.10.2016 року. За результатом автоматизованого розподілу справи 16.11.2016 року в 14:55:44 була призначена наступна колегія суддів. Черепко Антон Євгенович, головуючий суддя, Пархоменко Наталія Володимирівна, суддя, і Верхогляд Тетяна Анатоліївна, суддя. У зв'язку з тим, що під час розгляду справи Верхогляд пішла у відпустку, то 27.12.2016 року о 14:45:27 справу було повторно направлено на автоматизований розподіл. За результатом автоматизованого розподілу справи суддю Верховляд Тетяну Анатоліївну було відведено та призначено Коваль Любов Анатоліївну. За результатами розгляду апеляційних скарг інтермет судом була задоволена така скарга. По справі 904/98/39/16 рішенням господарського суду Дніпропетровської області від 11.01.2007 року. Повне рішення було складено 16.01.2017 року. Було відмовлено позивачу у позивних вимогах, а в деяких було припинено провадження. Скориставшись своїм правом, позивач звернувся з апеляційною скаргою на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 11.01.2017 року по справі 904/98/16 разом з апеляційною скаргою було подано заяву про відстрочку складу судового збору. За результатами автоматизованого розподілу справи 30.01.2017 року о 16:08:18 та 16:27:32 була призначена наступна колегія суддів. Черепко Антон Євгенович, головуючий суддя, Пахоменко Наталія Володимирівна, суддя, Коваль Любов Анатоліївна, суддя. 01.02.2017 року Дніпропетровським апеляційним господарським судом була винесена ухвала, якою було відмовлено задоволені заяви про відстрочку сплати судового збору. Апеляційна скарга Макарова була повернута. При цьому фактично апеляційна скарга була направлена на адресу представника позивача. Після чого Макаров повторно звернувся з апеляційною скаргою на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 11.01.2017 року. За результатами автоматизованого розподілу справи 15.03.2017 року, 15:20:26 була призначена наступна колегія суддів. Знову Черепко Антон Євгенович, головуючий суддя, Пархоменко Наталія Володимирівна, суддя, Коваль Любов Анатоліївна, суддя. Що стосується по справі номер 904/10/956/16. Знову ж, це рішення господарського суду від 6.02.2017 року. Також позивач Макаров звертався з позовом про визнання щодо державної реєстрації майна. Оскільки
особа відповідальна за встановлення закону. Відповідно до частини 4 цієї статті, слідчий прокурор, інша службова особа уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв та і повідомлень про кримінальне правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відповідно до частини 2 статті 55 КПК України, права і обов'язки потерпілого виникають в особи з моменту подання заяви про вчинення щодо неї кримінального правопорушення або заяви про залучення її до провадження як потерпілого. Так як Макаров звернувся з заяви 28.03.2017 року, то такі права у нього виникли. Оскільки Макаров набув прав та обов'язків як потерпілого кримінального провадження за фактом незаконного втручання в роботу автоматизованої системи документообігу суду, то між позивачем та колегія суду виникає конфлікт інтересів, що викликає сумнів та і сумнів у неупередженості колегії суду по даній справі. В свою чергу, відповідно до статті 8 Конституції України, в Україні визначається дія принципу верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Статтею 9 Конституції України визначено, що чинні міжнародні договори, згодна на обов'язковість, яка надана Верховною Радою України, є частина національного законодавства України. Відповідно до вимог статті 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, суди застосовують при розгляді справ Конвенцію про захист прав людини і основоположених свобод та практику Європейського суду з прав людини як джерело права. Право на справедливий судовий розгляд, що гарантується частиною 1 статті 6 Конвенції, має здійснюватись відповідно норм закону, що передбачають наявність у сторін судового розгляду ефективного судового захисту з метою захисту їх цивільних прав, Велиш та інших Протечеської республіки, рішення ЄСПР. Кожен має право на судовий розгляд справи, що стосується його цивільних прав та обов'язків. Таким чином, частини 1 статті 6 Конвенції представлено право на суд разом із правом на доступ до суду, тобто правом звертатись до суду з цивільними скаргами, що складають єдине ціле – Голдер проти Сполученого Королівства. Право на доступ до суду має застосовуватись на практиці бути ефективним Бельгія проти Франції. Для того, щоб право на доступ доступ було ефективним, особа повинна мати реальну можливість оскаржувати дію, що порушує його право. Знову це ж рішення Беле проти Франції і Нуньєш Діаш проти Португалії стосовно правил, що регламентуються сповіщення. Правила, що стосуються предмету спору чи застосування цих правил, не повинні перешкоджати сторонам у отриманні доступного судового засобу Мірагаль Ескалано та інші проти Іспанії, а також Звольський та Звольська проти Чехії. Суворе трактування національним законодавством процесуального права, надмірний формалізм можуть позбавити заявника права звертатися до суду. І знову ми надаємо практику Європейського суду з прав людини, це ПРСД Рада КВНЄС проти Іспанії, Маргаль Ескалано та інші проти Іспанії, Белеш та інші проти Чеської Республіки. Більш того, право на суд включає не лише право звертатися до суду, а також право на вирішення спору судом. Це Кутіч проти Хорватії. Також Бенефічіо Капелла Паоліні проти Сан-Маріно. Відмова суду вирішувати фактичні обставини справи, які є значущими у вирішенні спору, може спричинити порушення частини 1 статті 6 Конвенції Тера Вонігем проти Нідерландів. Правосуддя має не тільки здійснюватись, а й повинно також демонструватися. Під сумнів довіра до суду, яку суд має вселяти громадянам у демократичному суспільстві, також кожен суддя, стосовно якого існують будь-які сумніви щодо недостатньої неупередженості, повинен відмовитись від розгляду справи Маккалеф проти Мальти. В апеляційних судах частина 1 статті 6 Конвенції не зобов'язує держав-учасників застосовувати суди апеляційної та касаційної інстанції. Однак, коли такі суди існують, держава має забезпечити гарантії сторонам у справі відповідно до частини 1 статті 6 Конвенції. Андрієва проти Латвії. Відповідно до статті 3 Конституції України, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, стаття 2 та 7 Закону України про судоустрій і статус суддів встановлює, що кожен має право на справедливий розгляд своєї справи неупередженим безстороннім судом.
у справі Борґес проти Бенгліс, ЄСПЛ вказав, що правосуддя має не тільки відбуватися, необхідна наявність всіх атрибутів цивілізованого правосуддя. Суддя Мартенс в окремій думці по цій справі підкреслив можливість додержання судової процедури, зазначивши, якщо суди не будуть зважати на формальну сторону справи, на зовнішні атрибути, чи матимуть вони моральне право вимагати беззаперечного виконання закону від іншого. Отже, на думку позивача, є всі законні підстави для задоволення заяви про відвід колегії суддів. Також позивач звертає увагу, що по іншій справі тиждень тому назад, на яку ми, до речі, посилаємося в заяві, суд собі заявив самовідвід. Якщо суд вбачає такі підстави, то я вважаю, що є необхідність також розглянути такої заяви. Ваша честь, просимо розглянути заяву про відвід колегії суддів і задовольнити її. За результатами розгляду заяви відповідно, винести відповідне судове рішення. Це у вас воно зараз, да, письмовий вигляд? Так. Да. Канцелярію ви не передавали ще? Ні, ваша честь. Дякую. Так, ну зрозуміло. Вважаю за необхідне думку заслухати присутніх, представників інших сторін з цього питання. Отже, відповідач один. Вже ми не мали підстав, без доволі заяви, коли є суд. Своїх відводів немає. Немає. А своїх відводів немає, так. Щодо заявленого від заяви про відвід зі сторони апелянта, вважаємо, що немає підстав для істики. Відповідаєш другий. Ваша честь, я повністю довіряю даному складу колегії, тому задовольняти також дане клопотання не вбачаю підстав. Відповідаєш третій. Відводів не маємо, вважаємо клопотання таким, що не підлягає задоволення. Так, ну що ж, суд видаляється радше тиманське вирішення. Щойно ви переглянули відео судового процесу в Дніпропетровському апеляційному господарському суді. Якщо у кого буде бажання та необхідність висвітлювати свої судові процеси, ви можете нам писати на Facebook, звертатись на електронну пошту. В подальшому ми будемо висвітлювати судові процеси в інших містах України, в різних судах.